Коронавірус атакує. В Донецькій області впродовж кількох днів зафіксували 5 смертей від COVID-19, 2 в Костянтинівці та по одній в Слов'янську, Бахмуті та Маріуполі. Щодоби маємо кілька сотень нових випадків інфікування, на сьогодні їх 225. Найбільше, саме 128 заражених в Краматорську. В Маріуполі позитивний тест у 52 містян. Також є інфіковані в Миколаївці, Мирнограді, Слов'янську, Вугледарі та ще декількох населених пунктах. На Луганщині теж стрімко зростає статистика. За вихідні 150 захворілих, серед них 3 дітей.